як все проходило? Проходило все чудово. От, несподівано. Оскільки ми ж тоді телефон нас розбудили, ну, майже всіх, 35 людей. От, а потім потихеньку сказали збиратися. Перед цим там пошепки сказали, що ще півтора тижні десь так. Тому несподівано. Ну, але коли сказали, вже все було зробити. Ну, готували довго. Скільки часу у вас готували до передачі? Ну, в четвертій стали, і десь ми тільки в десятій вирушили. Тобто там була ціла колона. От, причому все витончено і продумано. Я маю на увазі, що весь маршрут від ізолятора і до Внуково нас провезли через всю Москву, повз Кремль, Заряді і так далі, і так далі. Весь рух автомобільний був припинений. Михалки, поліцейські з листунками. Тобто, ну, все більш-менш організовано. Кілька разів перевіряли. Ми потім чекали нашого літака. Тому що ми бачили, що летів літак Росія, і ми вже чекали наших літак. Стояли десь осторонь у посадці якісь, тому не все було видно. Не перевершення. А ми скільки справедливо? Ви знаєте, я 10 місяців сидів фактично відольовано, читав тільки газету «Нову», «Комерсант», більше чого. Але я хочу сказати кілька слів. Я вас вітаю, шановні колеги. Я дуже вам дякую за таку теплу зустріч і за те, що ви сюди приїхали побачити. Сьогодні надзвичайний день, оскільки сьогодні ми всі стали свідками перемоги здорового глузду. 7 вересня для моєї родини особливий день. Українська держава повернула нас додому. І це є незаперечний факт. Я чітко розумію, що у цьому процесі брали участь велика кількість людей. Це титанічні зусилля. Тому моя родина щиро дякує всім за це. Передусім я хотів би подякувати президентові України Володимиру Зеленському, який, не поступившись інтересам України, знайшов потрібні слова, вагомі аргументи і переконав лідера частини росіян у доцільності піти на зустріч і вчинити цей акт гуманізму. Я дякую президентові України Порошенку за те, що він розпочав цей переговорний процес, об'єднав світову та європейську спільноти і впродовж 3 років підтримував мою родину. На мою думку, дуже показово і символічно є те, що нас всіх 35 осіб звільнили через тиждень, через 2 тижні після відзначення Дня Незалежності України. Українська держава, очевидь, продемонструвала світові, що вона прихильна цивілізованим демократичним принципам розвитку. Україна продемонструвала свою вірність загальнолюдським європейським принципом. Я відчайдушно сподіваюся, що це лише початок великих зрушень у переговорному процесі. Я також щасливий, що Україна демонструє виважену, послідовну, ефективну і спадкоємну політику у сфері захисту прав своїх громадян, прав на життя, право на свободу слова, право на свободу і на віросповідання. Я хотів би звернутися до президента України, до Володимира Зеленського, і сказати, що сьогодні він зробив щасливими 35 українських родин. Це є незаперечний історичний факт. Між іншим, його сьогодні слухають, бачать і чують, йому вірять ще
майже 100 українських родин, які страждають. Я закликаю його продовжити цей успіх і повернути українським родинам їхніх батьків, синів, онуків, чоловіків і братів.